Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Озкава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. На 9-му каналі «Час» прогнозу погоди з вами все ще квітневий синоптикет. І просто зараз дивимось на погодну мапу вівторка. День триває 14 годин і 21 хвилину. На небі повний місяць. Ультрафіолетовий індекс від 2 до 5. Невеликі геомагнітні збурення. І на всій території області похолодніше. У Дніпрі протягом дня від 3 до 6 градусів тепла. В другій половині дня потужна злива. Тиск атмосфери у межах норми, вологість вдень помірна, ввечері висока. Південно-західний вітер з поривами до 10 метрів за секунду. На південь регіону дощитиме вже зранку. В Нікополі та Марганці облужний дощ почнеться на 9-ту і з перервами триватиме до ночі. Температура повітря 5-6 вище нуля, вологість висока. Тиск атмосфери нормальний, вітер південний, спокійний. Сонця вам, південні мої, у вівторок не покажуть. Жовті води і Кривий Ріг. Обложний дощ прийматимуть зранку. Гостинності має вистачити надовго, литиме до ночі проти середи. Отже, гумаки взуваємо і парасолі не ховаємо. Температура повітря 5-6 із плюсом. День упевнено похмурий. Вітер південно-слабенький. Кам'янське, Павлоград і Новомосковськ. Ваш вівторок почнеться похмуро, але без опадів. Дощу чекайте вже після 15-ї, от тоді то й буде злива. Температура повітря 4-10 градусів тепла. Південно-західний вітер дозволить собі пориви до 12 метрів за секунду. 27 квітня – день азбуки Морзе. В цей день у 1791 році народився Семюель Морзе – американський художник і винахідник. Саме він розробив систему крапок і таре для кодування і передачі повідомлень. Причина для винаходу була сумна. У 1825 році художнику Морзе сповістили про тяжке захворювання дружини. Семюель одразу вирушив додому, та поки він дістався міста, вона вже відійшла. Послання тоді доходили дуже повільно і бували невчасними. Сумний Морзе почав ламати голову, як допомогти людям обмінюватися миттєвими повідомленнями. І через 13 років з'явився і телеграф, і легендарна азбука. Чому цей корисний спосіб шукали так довго? Про це я розповім іншим разом. З вами був квітневий синоптикет. Побачимось на 9-му.